Коли ми хворіємо, нам всім потрібні ліки. І коли ми обираємо ліки для нашого організму, щоб вони швидко поставили нас на ноги, щоб вони не нашкодили нашому організму, щоб вони обійшлись нам без всіляких неприємних наслідків. Ми добре вивчаємо їх склад, як їх приймати, до їжі, після їжі, як з ними комунікувати. Коли ми обираємо політиків, чому ми не так прискіпливо відносимося до нашого вибору? У жовтні стартує онлайн-курс на Прометеус, який називається «Як обирати, аби не шкодувати». Записуйтесь. І ми спробуємо розібратися, що ефективно є в нашій політичній аптечці.